18 листопада на Закарпатті очікується хмарність, часом дощ. В горах місцями мокрий сніг. Вночі та вранці в горах місцями слабкий туман. На окремих ділянках гірських доріг подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5, в день 2-7 градуси тепла. На високогір'ї протягом доби 0-2 градуси морозу. В Ужгороді хмарно, часом дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5, в день 5-7 градусів тепла. У Великому Березному дощитиме. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вночі плюс 2, плюс 4, в день плюс 4, плюс 6. У Перечині часом дощ. Вночі 2-4, в день 4-6 градуси тепла. У Міжгір'ї можливий дощ. На високогір'ї з мокрим снігом. Вночі очікується до 3 градусів тепла, в день до 5. У Воловці дощитиме. На високогір'ї з мокрим снігом. Температура вночі 0 плюс 2, в день плюс 2 плюс 4. У Мукачеві можливі опади. Температура повітря вночі 3-5 градуси тепла, в день 5-7 з позначкою плюс. У Сваляві можливий дощ. Температура вночі плюс 1 плюс 3, в день плюс 2 плюс 4. У Тячеві можливі опади на високогір'ї з мокрим снігом. Вночі стовпчик термометра підніметься до 4 градусів тепла, в день – до 7. Хуст – можливий дощ. Вночі 3-5, в день 5-7, вище нуля. У Виноградові дощитиме. Температура повітря вночі 3-5, в день 5-7 градусів тепла. Берегово – можливий дощ. Температура повітря вночі – плюс 3, плюс 5, в день – плюс 5, плюс 7. У Єршаві – можливий дощ. Вночі 3-5, в день – 4-5 градусів тепла. У Рахові дощитиме, на високогір'ї з мокрим снігом. Вночі 3-5, в день – 5-7 з позначкою «плюс».